Слава Господу, слава Ісусу Христу! Я хочу засвідчити, як це все сталося. 24 лютого прийшли російське військо і зайшли до нашого центру і почали щось там шукати, прошукалися, чи немає зброї, чи що, щось таке. І потім сіли ось тут на ганку, ось тут у нас на ганку вони присіли. Їх було більш, ніж за 5 душ. Ось тут вони всі сіли в рядочок з цієї сторони і з цієї сторони, ось тут. Познімали шоломи, положили автомати і слухали Слово Боже. Ну це перші, котрі заходили. О. А другі, коли заходили, вони шукали лише тільки золото та срібло. Цікавилися сейфами дуже сильно. І що сталося? Я знаю, що на все воля Господня. І сталося так, коли вони заходили сюди, вони взяли мене, я їм показував, чи немає тут нічого схованого. Вони і сюди заглядували, і сюди. А тут у нас є яма. Ось, вона була відчинена. Ось ця яма, люк цей. Ось він, його видно дуже добре. О, він був відчинений. І в той самий момент, коли росіянин один заглядав сюди, я ось тут з краєчку, ось тут, у мене тут загашничок такий, я тут сидів на корточках. І він, коли заглядав, його амуніція, яка була на ньому, нахилилась за ним, і він нирнув в цю яму. Упав, губ був такий, ну нібито по кришці гроба хтось гепає, таких три удари, раз, два, три. І коли той росіянин упав, я подивився на нього і зрозумів, що це був провал російської армії. От так мені в дусі було сказано. І я зрозумів це конкретно. І потім один із росіянів витягнув мене, бо він подумав, що я його кинув туди. О, положив ось сюди, такого на розп'яття, на землю, і почав бити мене носоком. У мене лице все розбите було, коротше, зломана рука ось тут, до сих пір, ну, зажило, слава Богу. О, потім наступив на голову мою, отак лице боком лежало, ось так, на голову, і передьовнув затвор і приставив до голови. Каже, ну, тепер слухай. І я чую внутрішній голос, Господь говорить до мене, що сьогодні і навіть волосина з твоєї голови не впаде. Я заспокоївся, бо я вже молився, кажу, Господи, передаю дух мій тобі в руки твої. О. І потім, коли я почув цей голос внутрішній, Божий, я чую, коли витягують ту людину, того росіянина, армійця того з ями, він говорить, він каже, що не трогайте його, я сам спохибнувся. І той, котрий стояв ззаді ось тут, маленький, нижчого росту, він також підтвердив це. А цей, що стояв на мені, ногою так притиснув мене до землі, він сказав, що нічого, все одно киньте його в яму. І мене потім взяли і кинули назад в яму, і самі тихенько ушли.